Наркоділка затримали у Львові. На площі Петрушевича оперативники кримінальної поліції Личаківського відділу помітили двох чоловіків, котрі поводились підозріло. Коли правоохоронці почали встановлювати їхні особи, то один з них витягнув балончик та розпилив сльозогінний газ в обличчя поліцейських. Після цього разом з патрульними вони затримали порушника. Ним виявився 23-річний львів'янин. Під час обшуку в нього знайшли 11 пакетиків з речовиною, схожою на канабіс, та 3 пакунки з ймовірно амфетаміном, а також електронні ваги. Усе це скерували на експертизу. Проти зловмисника відкрили кримінальні провадження. Тепер йому загрожує до 8 років неволі. Досудове розслідування триває.